Жодна війна, на жаль, не обходиться без втрат. Завжди є загиблі і поранені. І для того, щоб перших було якомога менше, неабияких зусиль докладають військові медики. Часто ціною власного життя. Там було таке, що вони забрали пораненого з поля бою, він та водій, і підірвалися. Поранений вижив, але водій і начмет загинув. Система медичної допомоги у Збройних силах побудована таким чином, аби усі ризики, що можуть супроводжувати пораненого під час евакуації, звести до мінімуму. З лінії фронту пораненого евакуйовують до медпункту батальйону, а вже звідти везуть до стабілізаційного пункту. І тут ми проводимо стабілізацію для того, щоб їх можна було транспортувати на етапи спеціалізованої медичної допомоги. Поранені різного рівня тяжкості, різного ступеня тяжкості, і черепно-мозкові травми, і проникаючі поранення грудної, черевної порожнини. Ну, як ви бачите, сили і засоби, спеціальна апаратура, монітори, ліжка. Працюють фахівці-анестезіологи, працюють фахівці-хірурги. Завдання медиків зі стабілізаційного пункту – зробити усе можливе, аби до госпіталя, який від фронту у найкращому випадку за десятки кілометрів, доправити пораненого бійця у стабільному стані. Зокрема, усі поранені, яких приймали на цьому стабілізаційному пункті, лишилися живими. Це свідчення високого професіоналізму лікарів, які тут працюють. У нас ще не було втрат тут, іменно на столі, во время роботи. Тих, кого нам привозили з поля бою, всі від нас живими виїжджали далі на шпиталь. Давай, пацану. Немає нічого, не вводили. Під час нашого спілкування з медиками до стабпункту привезли чергового пораненого. Лікарі відразу ж надають йому всю необхідну допомогу. Стан пораненого бійця задовільний. Далі його готують до евакуації в госпіталь. Що взагалі? Не знаю, думаю, це міномет працював, 80-ка. Як ти себе зараз почуваєш? Все добре. Настрій? Дорожче. Ну, швидкого одужання тобі. Дякую. Мінно-вибухове поранення, осколкове. Бійцю дуже пощастило, те, що в нього його індивідуальна аптечка врятувала, завдяки тому, що в нього було два турнікети і перев'язувальний пакет. Він затримав осколки. Також в його кишенях були рукавиці, в яких теж були, ну, осколки, ну, десь отаких розмірів. Ну і плюс у нього дістали теж такий десь осколочок, який йому залишиться на пам'ять, якщо захоче, зробить з нього якийсь сувенір собі на пам'ять. Ось так, прямо на наших очах, військові медики врятували ще одне життя. А це значить, що рідні і близькі цього воїна скоро зустрінуть його вдома. Здоровим і, головне, живим. Олександр Соловій, Єгор Далієвський, Василь Соловій, Військове телебачення.